Євросоюз не задоволений військовим партнерством Австралії, Сполучених Штатів та Великої Британії за допомогою угоди, що назвали Аукус, Канбера сподівається за участі Вашингтона і Лондона сформувати флот із атомних підводних човнів. Угоди такого роду не формуються за один день. Це займає певний період часу. Євросоюз у курс справи не ввели. Це змушує нас укотре вивести на порядок денний питання про стратегічну автономію ЄС. У подвійних стандартах винуватить учасників нового альянсу і Китай. Там дії Сполучених Штатів Америки, Австралії та Великої Британії, назвали застарілою ментальністю епохи холодної війни, а їхні дії вузькочолою геополітичною концепцією. Співпраця Вашингтона, Лондона і Канбери в секторі атомних субмарин серйозно загрожує миру і стабільності в регіоні, загострює гонитву озброєнь і взагалі ставить під питання міжнародні зусилля з нерозповсюдження ядерної зброї. У планах Австралії збудувати щонайменше вісім атомних підводних човнів вартістю понад 60 мільярдів доларів. Перші підуть на озброєння тамтешніх ВМС у 2036 році. А от наземну техніку Австралія переозброїть американськими крилатими ракетами Томагавк.